Як купити енергію для тіла? Люди після 28 років частенько мені пишуть: Ростику, знаєш, мене не цікавлять бедра, талія, прес і тому подібне. Мене цікавить енергія. Я просто харчуюся, я відчуваю, що зменшуючи харчування, збільшуючи харчування, я не отримую гарного потенціалу енергії. Я не бачу сили для життя в даному дні. Даний день забирає у мене силу, не те, щоб я її отримував, а ще й мене тіло її забирає. Що робити? Всі, хто молодші, думають, що це справді дурня. Вони кажуть: боже, як так? Енергії валом. Я споживаю алкоголь, палю сигарки, їм багато шлакопродуктів, а енергія в мене бомба. Тобто до 25 років, навіть до 23, якщо бути так справедливо чесними, ми маємо деякі анаболічні функції, тобто анаболічні функції перевищують катаболічні, так? Ну, скажемо, що у нас більше гормонів анаболічного стану. Ось, в даному випадку ми з вами можемо якось так допомагати організму трішки розслаблятися. Але в подальшому Бог зрозумів, що ми з вами стаємо доросліші і можемо свідомо приймати певні рішення. Відповідно, вибирати продукти, харчування і тому подібне. І робити фізичні навантаження локальні для того, щоб збільшувати, наприклад, наше відчуття задоволення. Тобто, все йде в балансі, в гармонії. Звісно, ми деколи падаємо в критичні якісь моменти, споживаємо енергетики, алкоголь, цигарки, пиво для того, щоб підняти своє задоволення, свій стан. Ну, але це те саме, щоб пробувати зарядити акумуляторні батарейки, тримаючи їх у пальцях. Тобто немає змісту цього робити, ви тільки більше їх розрядите. В даному випадку я хочу з вами розібрати по пунктах, які кроки можуть зробити, щоб реально підняти цю енергію. Перше, хочу сказати, що це пов'язано з браком мінералів та вітамінів. Ви скажете: Ростик, я приймаю добавки, я п'ю кальцій, я п'ю магній, я п'ю всі-всі мінерали, які мені прописали, деколи навіть йод заливаю. Розмішую зеленкою, запиваю, щоб точно потрапити, як то кажуть, по щитовидній залозі в хороший метаболізм. Ну, люди добрі, вибачте мене. Органічні, неорганічні вітаміни – це зовсім різні речі. Розумієте, що, наприклад, споживати кальцій, який продається в аптеці, це те саме, що можна, наприклад, гризти камінь. Ну, засвоєння, можливо, якесь буде, але дуже мінімальне. Ну, максимально навантажити всі вивідні органи. Я б на вашому місці зробив так, щоб органічному засвоєнні певні елементи спричиняли вам комфорт. Що маю на увазі? Давайте трішки розкажу про це деталь. Наприклад, коли ви споживаєте велику кількість натрію і дуже маленьку кількість калію, ви вбиваєте, можна сказати, свій баланс електролітів, своєрідний обмін енергією клітин. Якщо ви збільшуєте калій, зменшуєте, наприклад, натрій, що в принципі потребує кожна людина, ви бачите, як лімфатична система починає очищуватися, як лімфатична система починає ставати більш прозорою, більш класнішою. Тобто ви будете бачити тіло втягнуте, та ви будете відчувати легкість, ви не будете відчувати набряків, коли просинаєтесь. Ну, я не хочу говорити про тих людей, які споживають на постійній основі алкоголь, кофеїн і інші психотропні речовини. Тому, добавивши калій, добавивши магній, добавивши також всі інші елементи, мінерали, тобто важливі по нормах Євросоюзу, наприклад, для кожної країни, вони можуть відрізнятися залежно від того, які погодні умови нас оточують. Да? Декому достатньо, наприклад, мінералів, декому ще потрібно жиророзчинні вітаміни. В кожного є якісь свої баланси. Тому дуже важливо це спостерігати. Враховуйте, дивіться, в нашому МОЗ, тобто Міністерство охорони здоров'я, є детальна інформація по споживанню вітамінів для українців. Тому, будь ласка, вже зараз занурюйтесь туди, дивіться, які мінерали, вітаміни ви споживаєте, прораховуєте собі все. Тому що це ваша робота, це ваша праця, ваше тіло потребує вашої уваги. Викиньте, будь ласка, з раціону всі мучні вироби. І це не тому, що вони піднімають цукор. З мучними виробами, з молочними виробами більшість людей, ну, не можуть просто жити в щасті, так скажемо. І ви будете отримувати дисбаланс, ви будете отримувати момент, коли вас буде виносити вліво-вправо, вліво-вправо. Ви будете в тому дисбалансі постійно себе гнобити. Тому що, коли ви з'їли щось мучне, з'їли якесь жирне, наприклад, вуглеводне, ваш організм не буде сильно вдячний, особливо, якщо ці жири дуже важкі. Тобто, вони не зможуть бути оброблені нашим організмом в нормальному стані. Наприклад, коли ви споживаєте омега-3, омега-6, омега-9, це зовсім інші жири, це зовсім інша мова. Ви будете отримувати задоволення, у вас буде виділятись достатня кількість, наприклад, холецистеаніну, який буде в подальшому провокувати виділення жовчі вашою печінкою. Та жовчний міхур буде максимально концентрувати цю жовч і видавати її в тій концентрації, яка буде необхідна. Тому що, щоб ви розуміли, жовч – це як миючий засіб, яким ви використовуєте для миття посуду. Тому, будь ласка, якщо ви це все забезпечите, я не говорю тільки про жири, та? Потрібно також забезпечувати амінокислоти, особливо незамінимі амінокислоти. Теж подивіться, це дуже важливий пункт. Третій пункт збільшення енергії – це просто колосально важливо. Робити тренування, не виснажливі кардіо
тренування по 2-3 години. Вам потрібно імпульсне тренування, яке буде максимально задовільняти вашу гормональну систему. Тобто ви отримуєте міні-стрес, виділяються ендорфіни, ви відчуваєте задоволення. Як цього досягнути? Якщо у вас є якісь відхилення, наприклад, серцеві, ви відчуваєте, що у вас, наприклад, є внутрішні там відхилення в організмі на фоні того ожиріння, чи, можливо, ви маєте якісь додаткові відхилення по інших аналізах. До прикладу, ліпідопротеїни, наприклад, високої щільності у вас маленькі, а ліпідопротеїни низької щільності високі. І холестерин сам по собі може бути в нормі, але це вже є перегин, тому вам потрібно допомогти вашій печінці, тому що вона не справляється. Якщо ви бачите велику кількість, наприклад, акне, прищів, висипів, герпес часто проявляється, значить є десь неполадки саме з печінкою та з імунітетом. Допомагати йому потрібно поступово. І в третьому пункті я б додав цю активність як стресову, але контрольовану і позитивну стресову активність для нашого організму. На фоні неї будуть, наприклад, потрапляти гормони в клітину і триматися там до 7 днів. Тобто, уявіть собі, гормон росту, тестостерон, вони будуть робити свої анаболічні процеси. Ви будете повертатися частково в дитинство і відновлювати ваш процес. Я думаю, що це відео вам буде максимально цінне лише тоді, коли ви його використаєте і впровадите в життя прямо сьогодні. Зауважте, якщо у вас будуть якісь запитання, можете писати мені в Інстаграмі, в Фейсбуці. Якщо у вас є якісь ідеї для нових відео, пишіть, будь ласка, в коментарі. Я буду з задоволенням дивитися і записувати для вас. Якщо це відео було цінне для вас, ви знаєте тих людей, яким би було теж воно цінне, зробіть добре діло. На славу Богу, поширте його тим людям, які заслуговують цю інформацію. Дякую вам за перегляд. Гарного вам дня!